Вітаю! Це хіт-парад «Червона рута» від Руського радіо «Україна». Мене звати Чорновол. Андрій Чорновол. Як і домовлялися, я зібрав для вас п'ятірку найкращих українських кліпів, аби ви не гаяли час, передивляючись всі новинки в моєму чарті лише ті відео, в якості яких можете не сумніватися. Отже, п'ятірка наймодніших далі в ефірі. Найкращими друзями дівчат називають діаманти. Але це не про Соню Кей. Усі прикраси світу їй здатен замінити смартфон. Співачка фактично не випускає його з рук. Ну, хіба що коли спить. Але коли просинається, першим ділом перевіряє соцмережі. Особливо Соня полюбляє постити селфі в інстаграмі. Схоже, пісню, яку зараз почуємо, артистка теж присвятила своєму смартфону. «Ти мій всесвіт» на п'ятій сходинці хіт-параду. Злата Огнєвіч не любить виставляти своє особисте життя на показ. Артистка розповідає історії кохання у піснях, а власні стосунки від сторонніх очей приховує. Зараз у красуні багато прихильників, які мріють бути поруч із нею.
У школі ж Злата, виявляється, переживала невзаємне кохання. Їй подобався старшокласник, але його майбутня зірка абсолютно не цікавила. Певен, зараз цей чоловік кусає собі лікті. На четвертому місці – кліп Огнєвіч «Танцювати». Оля Цибульська проти Дженніфер Лопес. Українська співачка днями спантеличила своїх фанів. Вона запитала, у кого, на їхню думку, гарніші сідниці? У неї чи в голівудської діви? Аби прихильникам було легше визначитись, запостила в мережі колаж із двох доволі інтимних фотографій. І жартома зазначила, що свою п'яту точку не фотошопила. Підписники активізувались смиттєво. Стільки компліментів одночасно Оля вже давно не мала. Третє місце. Дзідзьо і Оля Цибульська чекає в цьому. Ти так давно завис у моєму серці. Ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем.
А ти така солодко, моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Напевно, ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і вуста, прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій то, що я прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю зьом. Я чекаю цьом маю, цьом маю. Сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, іде. Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Цьомаю, цьомаю. Поки Оля Цибульська роздягається у мережі, Віталій Козловський навпаки вдягається. Прихильниці звикли бачити його оголені фотографії зі сталевим пресом. Але останнім часом Віталік таких світлин чомусь не публікує. Мабуть, боїться конкуренції зі мною. Натомість влаштовує фанатам душевний стриптиз. Ділиться з ними філософськими думками. Зокрема, про те, що навіть близьких людей потрібно навчитися відпускати. Друга сходинка. Кліп Віталія Козловського «Моє море». Кожен раз, коли втрачаю тебе, на хвилину забираєш всі слова, слухаєш, мовчиш, але чи я провинна? Всі відтінки почуттів я з тобою розділив, і тиша може розповісти про тебе так багато істин. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два. Обереш шторм, аби там, де я, там, де ти. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два. І моє море не скоре не б'ється. Обереш шторм, аби там, де я, там, де ти. Іноді я думаю, а може час піти,
чи все забути, щоб почати все з нуля, а краще голос твій, щоб повернути. Все залишимо, як є, все моє і все твоє, та тиша може розповісти про тебе так багато істин. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два, і моє море нескорене б'ється у берег штормами, там де я, там де ти. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два, і моє море нескорене б'ється у берег штормами, там де я, там де ти. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два, і моє море нескорене б'ється у берег штормами, там де я, там де ти. І моє море хвилюється раз, і моє море хвилюється два, і моє море нескорене б'ється у берег штормами. Б'ється у берег штормами, там де я, там де ти. Наталка Карпа виконує спеціальну місію на верхівці нашого чарту. Вона несе особливий меседж своїм прихильникам. Він зашифрований у кліпі «Вірна». Співачка вважає, що людина має бути вірною родині, близьким і, зрештою, собі. Справжня вірність дорожча за мільярди. Якщо в житті є на кого покластися, це справжнє щастя. Карпа його відчуває, адже знайшла своє кохання. Чоловікові вона й присвячує цей кліп. Знаю, все знов так чудово.
Наталка Карпа цього тижня святкує перемогу у хіт-параді «Червона рута» від Руського радіо «Україна». Але наступного тижня на верхівці може бути зовсім інший артист. На результати чарту впливають ваші голоси. Підтримуйте своїх улюбленців на сайті rusradio.ua. П'ятірку найкращих кліпів назву рівно за тиждень. Чекаю на вас у неділю о 10:30 на телеканалі М1. Мене звати Чорновол, Андрій Чорновол. До зустрічі!